вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні події випуску. Рейд у миколаївському маршрутному таксі. Наскільки сумлінно водії дотримуються законів – далі у випуску. Миколаївських підлітків, які врятували однолітка на воді, нагородили співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Як вберегти себе від теплового удару та що потрібно робити в спекотні дні – дивіться далі у випуску. В рамках проєкту «Еліта Миколаївщини. Гордість нації» городяни поспілкувались із спортсменами світового рівня. На сході України незаконні збройні формування продовжують ворожу активність. За минулу добу зафіксовано 4,5 десятки обстрілів наших позицій. Детальніше про ситуацію в зоні проведення антитерористичної операції – далі. Найбільша кількість збройних провокацій спостерігається на Приморському напрямку. Там під вогонь противника потрапила ціла низка наших опорних пунктів. Від Широкіного, що на узбережжі Азовського моря, і до Мар'їнки, яка розташована у західному передмісті тимчасово окупованого російськими загарбниками Донецька. Наслідок ворожих обстрілів четверо українських воїнів вчора зазнали поранень різного ступеня важкості. Їм на місці була надана невідкладна медична допомога. Згодом їх оперативно доставили до медичних закладів. Для окупаційних військ порушення міжнародних угод стало нормою. Щодня ворог накриває вогнем позиції сил антитерористичної операції із забороненою мінськими домовленостями зброї. Українські військовослужбовці показали журналістам смертоносні гостинці ворога. От хвостовик 120-го. Були обстріляні позиції Збройних сил України 120-м калібром. Було около 6 приходів вражеских снарядов, по позиции не попали. Однією з гарячих точок на карті АТО залишається Кам'янка. За останній тиждень противник там суттєво активізувався. У вечірню та нічну пору українські позиції піддаються обстрілам зі ствольної артилерії, танків, мінометів та крупнокаліберних кулеметів. Інформація, що зайшов з Російської Федерації підрозділ спецпризначення з міста Тольятті, противник почав активно використовувати що міномети, техніку, теж заїжджають танки, ведуть прямий обстріл. Ну і міномети постійно. Обстановка змінюється буквально щохвилину. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині карають за антиукраїнську пропаганду. Сьогодні Інгульський районний суд виніс вирок для 5 членів антиукраїнського групування, яких обвинувачують у посяганні на територіальну цілісність та недоторканність України, а також у пропаганді так званої Миколаївської Народної Республіки. Згідно рішення суду, двоє злочинців, які були організаторами, визнані винними за частиною 2 статті 110 Кримінального кодексу України і засуджені на строк до 5 років позбавлення волі. Ще троє учасників отримали схожі вироки з випробувальним терміном. В СБУ стверджують, що це не перший успіх за останній час. Хочу наголосити, що за останній рік рішенням суду за матеріалами Служби безпеки України визнані винними та отримали реальні терміни ув'язнення 6 місцевих мешканців. Причому йдеться як про бойовиків, які брали участь у воєнних діях проти української армії на сході України, так і проти їх місцевих поплічників. Значна робота ведеться і на сьогодні. Лише за останні півроку слідчими закінчено 11 досудових розслідувань стосовно колишніх миколаївців, які нині перебувають на території невизнаних республік, серед яких і самопроголошений миколаївський міський голова Дмитро Ніконов та його права рука Лариса Шеслер. Тож в Управлінні Служби безпеки України закликають всіх людей міста і області не бути байдужими і за можливості допомагати спецслужбовцям. Хочу нагадати, що спокій та громадський порядок в Миколаєві так само залишається нашим із вами спільним обов'язком. Якщо вам будуть відомі інформація про антиукраїнську діяльність або осіб, які її пропагандують, прошу звертатися у будь-який зручний для вас спосіб до управління СБУ, аби ми мали можливість вжити відповідні заходи. Володимир Степанов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Волонтери разом із учасниками антитерористичної операції перевірили, наскільки сумлінно миколаївські маршрутники виконують свою роботу, а саме чи дотримуються закону про безкоштовне перевезення учасників бойових дій. Чи вдалося бійцям скористатись пільговим проїздом, знають наші журналісти.
Сьогодні наша знімальна група разом з інспекторами Укртрансбезпеки та волонтерами Асоціації інвалідів та ветеранів АТО бере участь у рейді. Починаємо полювання на водіїв-хамів, які відмовляються перевозити пільговиків. Активісти обирали напрямок навмання. Почали з маршрутного таксі номер 13. З трьох учасників бойових дій лише один зміг скористатись правом на безкоштовний проїзд. Двоє заплатили по 4 гривні. У нас 1-0 год на місце. У нас 1-0 год на місце. Заплатимо? Да, я поговорю. На те, що з червня 2014 року учасники АТО мають право на безкоштовний проїзд у всіх видах міського громадського транспорту, маршрутник розводить руками. Не знав, що неограничене кількість. Взяв тільки одного чоловіка. Думав, що у нас можна тільки один. Там написано 1 годне місце. Думав, що правильно з нашої сторони, там, тому що якби є 1 годне місце, а 3 льготних місця було якби в автобусах больших, получается. Думав, що правильно. А тут оказується, що закон вийшов, що їх неограничене кількість. На водія оформив протокол та зафіксував правопорушення. Маршрутник та компанія-перевізник повинні сплатити 2 штрафи у розмірі 170 гривень. Ревізори зазначають, основна причина, з якої водії відмовляють у перевезенні людям пільгової категорії, в тому, що держава, надавши бійцям пільгу на безкоштовний проїзд у міському транспорті, не подбала про те, щоб компенсувати перевізникам ці витрати. Не працює оця система саме відшкодування оцих коштів. Тому що тут, де ми працюємо в низах, ми, інспектори, водії, якби компенсувалися і кошти надходили, я думаю, цих би проблем і не виникало. Вся справа в коштах. Вони то є, то немає, мені дуже важко про це казати, це треба питати, де ці кошти є. Маршрутники стверджують, не проти перевозити пільговиків, дотримуючись закону. Проте вимагають, аби кожен претендент на безкоштовний проїзд пред'являв дійсний документ. У справжньому посвідченні учасника бойових дій червоним кольором має бути надруковано серійний номер та повинен стояти друкарський відбиток. А мне начинают, грубо говоря, дерзить. Зачем? Удостоверение как удостоверение. Почему такая несправедливость? Значит, водитель не имеет права посмотреть удостоверение. Члени Асоціації учасників та інвалідів АТО діляться. Раніше соромилися користуватись пільгами у громадському транспорті. Проте, зіткнувшись з несправедливим, а інколи й досить грубим ставленням водіїв до людей цієї пільгової категорії, принципово почали їздити за посвідченням. Ми повністю почали їздити по удостоверенням, тому що нас возмущало це. Нас это очень сильно оскорбляло, такое отношение. Когда нам говорили вещи, я вас туда не посылал, и идет гражданская война, вы убиваете людей, там, но это настолько было, скажем так, настолько это было несправедливо, настолько это было... чудовищно. Активісти проінспектували мікроавтобуси, які їздять за маршрутами номер 13 та 101, виявили правопорушників та оформили протоколи. Ревізори наголошують, планують і надалі проводити подібні рейди. Сподіваються, що таким чином зможуть вплинути на недоброчесних водіїв. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Україні та Канаді без віз. Українські парламентарі відвідали країну з робочою поїздкою. Вони взяли участь у засіданні канадського парламенту, годині запитань та зустрілися з тамтешньою депутатською групою. Подробиці закордонної поїздки від народного депутата України Тараса Креміня. Далі пряма мова. Разом із парламентською делегацією ми відвідували Канаду, де зустрілися з парламентарями за океанською державою. У нас була робоча зустріч із парламентарями під час засідання канадського парламенту. Разом із тим ми спостерігали за тим, як працює кабінет міністрів, прем'єр-міністр Джастіна Трюдо, який занепокоєний проблемами національної безпеки, розвитком інвестицій та інновацій, звичайно, міграційними процесами зайнятий канадський парламент, і разом із тим питанням зміцнення авторитету середнього класу. Ну і, звичайно, на порядку денному канадського парламенту стоїть питання надання безвізу Україні із Канадою. І хочу подякувати від імені наших колег Борису Вжезневському, який є головою парламентської групи, у зв'язках з Україною, який декілька днів тому на засіданні свого комітету виголосив свою, я вважаю, історичну доповідь, де звертається і до прем'єр-міністра України, і до генерал-губернатора Канади із тим, щоб якомога швидше було адаптовано приклад співпраці Євросоюзу з Україною, тобто скасування безвізу, стосовно скасування безвізу, скасування візових обмежень між Україною та Канадою. Комісія Державної служби України з надзвичайних ситуацій розпочала свою роботу на Миколаївщині. Подробиці – далі у сюжеті.
Миколаївській обласній державній адміністрації відбулася робоча нарада щодо основних завдань роботи комісії. Мета – перевірити, як надається всебічна допомога у реалізації державної політики у сфері цивільного захисту. Розпочав засідання перший заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації В'ячеслав Бунь. Він привітав членів комісії на теренах регіону та закликав усіх присутніх в залі всебічно сприяти проведенню перевірки. Задача кожної перевірки – це в першу чергу виявлення та усунення недоліків. А що таке недоліки за напрямком роботи за напрямком ДСНФ, то ми знаємо, що це майже завжди значна матеріальна шкода, якщо ці недоліки виходять наружу. А іноді, на жаль, ціна цих недоліків є людське життя. Тим часом начальник управління техногенної безпеки Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України Тарас Поліщук представив учасникам наради членів комісії. Він зауважив, що в ході перевірки буде здійснено контроль на продуктивність та оперативність реагування служб на можливі надзвичайні ситуації, адже це покращить ефективність цивільного захисту населення. Члени комісії проведуть контрольну перевірку протягом тижня. Відтак будуть визначені сильні та слабкі сторони Миколаївської територіальної підсистеми єдиної державної системи. Теми служби цивільного захисту. За результатами перевірки буде проінформовано Кабінет міністрів з висновками та пропозиціями. Наталя Приходько, Анна Зінченко, телевізійні новини Миколаївщини. Доступність в дії. Ще один навчальний заклад відчинив свої двері для студентів з інвалідністю. На одній з лекцій побувала наша знімальна група. Одна з аудиторій стала класом для індивідуального навчання. Тут займається Ванес Калашан. Хлопцю 19 років, має діагноз дитячий церебральний параліч. Але це не позбавило його бажання отримати вищу освіту. Обрав комп'ютерні науки. Вони його цікавили ще з дитинства. Преподаватель Владимир Бажмін посоветував. У нього друг був, як теж інвалід. Він посоветував купити комп'ютер, щоб він... начал учиться. І потім як-то він захотів іменно програмування. Як розповідає мати, можливості самостійно все організувати не було. Возити – це проблема, а на дому вчитель – це проблема теж. І тому в прошлом году к нам приходили волонтери, там був Ілля Шпулянський, да? Фамилія, да. І він обіцяв, що поможе. В прошлом году мы ждали, не получилось. И в этом году он звонил, сказал, что уже договорились. Керівництво навчального закладу пішло на зустріч, виділило викладача для індивідуальних занять. Головне було вирішити організаційні питання. Благодаря волонтерам, які провели огромну роботу іменно організаційну, які змогли сложити всі составляючі цього пазла, які змогли придумати, як цього чоловіка привозити к нам на заняття, тому що займатися потрібно все-таки у нас. Благодаря їм все це і произошло. Ну а ми, звісно, коли ми побачили таку роботу і такий ентузіазм, ми пішли на зустріч, і він учиться у нас. Поряд зі студентом лише мати. Вона конспектує в зошит лекцію. Це лише друге заняття. І для студента, і для викладача це певний досвід. В даний момент, ну, я, наприклад, лично не сталкувався з такою ситуацією, і для нас кожне заняття – це підбор нової схеми, як краще подати інформацію. Тричі на тиждень відбуватимуться заняття. За місяць буде зрозуміло, яка методика викладання є кращою. А може буде розроблена зовсім нова, з урахуванням особливостей студентів з ДЦП. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Літні канікули можна проводити з користю. Це довели миколаївські школярі, які відвідували пришкільні мовні табори. Кілька шкіл стали базовими для проведення такого експерименту. 1500 учнів 23 шкіл Миколаївщини удосконалюють свої знання з англійської та німецької мов. Волонтери з вищих навчальних закладів міста та вчителі вирішили не влаштовувати заняття за класичною формою уроків. Різноманітні квести, малювання мап, конкурси, театральні вистави – і все це іноземними мовами. Найбільшою популярністю користуються розробки проєктів, флешмоби, брейн-ринги та ланд-шоу. Тут цікаво як старшокласникам, так і малечі. Ознака цього року. У нас багато шкіл пропонують. Запрошують сьогодні носіїв. Якщо ми минулого року намагалися зрозуміти, що це таке, брали в основному на навантаження за рахунок вчителів англійської мови, цього року ми чуємо постійно запрошують, ти для кого англійська мова або німецька є природньою. І запрошують. І це говорить, що спілкування з 2-3 дня вже дітей на порядок вище. Миколаївські рятувальники нагородили курсантів клубу юних моряків з флотилією. Нещодавно хлопці врятували життя підлітку. Подробиці далі у відеоматеріалі.
Подія трапилася на пішохідному мосту Нижньої набережної. В цей час крокували двоє друзів. В одного з хлопців злетів кашкет та впав у воду. Підліток вирішив дістати, та раптом його почало відносити течією. Товариш, зрозумівши, що хлопцю самому не виплисти, звернувся по допомогу до курсантів. Ми зібралися і побіжали снаряджати шлюпку. Тобто ми попытались максимально швидко її снарядити, відшвартувати, і вже через около 2-3 хвилин ми вже вийшли і пытались максимально быстро добраться до утопающего. Мы добрались к нему и кинули еще один спасательный круг. В то время там уже был его друг. Героїчний вчинок курсантів відзначили співробітники ГУ ДСНС у Миколаївській області. За сміливість та мужність рятувальники нагородили юних моряків грамотами, сувенірами та запросили до себе у гості. Наразі життю врятованого хлопця нічого не загрожує. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Літо нарешті заявило про свої права. А за прогнозами синоптиків, найближчими тижнями стоятиме спекотна погода. За таких умов організм людини починає працювати з великим навантаженням. Тож, як вберегти себе від теплового удару та що потрібно робити в гарячі дні, дізнавались наші журналісти. Медики звітують, найбільше від теплових ударів потерпають літні люди, діти та ті, хто має серцево-судинні захворювання. Також у зоні ризику і майбутні матусі. В першу чергу ми дізналися у городян, чи отримували вони або їх рідні, друзі тепловий удар. Та чи знають, що потрібно робити в таких випадках? Так. Це було в тому году, в цьому ще ні. Ще не було такої жари. Я була тут на намиві і там купалась. І от... Там я потеряла сознание. Скажи, пожалуйста, как тебе помогали? Брали холодную воду и брызгали в лицо. Вот так вот. Да. Да? Когда это было? В школе. А сейчас? Нет, нет. Как думаете, что нужно делать в таких случаях, когда человек упал без сознания? Дать воду, помочь как-то, рушник какой-то мокрый дать. Скорую позвонить явно, водичкой там похлюпать, вот солнце укрыть, все просто. Далеко не всі миколаївці – фахівці в цьому питанні. Якщо надати першу допомогу більш-менш зможуть, то як уникнути теплового удару – не знають. Лікарі надають кілька простих порад, що дозволять мінімізувати наслідки впливу високих температур на здоров'я. А також пропонують низку рекомендацій, як вберегтися від перегріву. Світлий одяг – це є легкий одяг, це є вільний одяг, бавовна, краще, ніж синтетика. Головні убори обов'язково для людей з темним кольором волосся. Більше пити. Пити, наче немає спраги, все одно жара велика, вип'єте більше. Алкоголь з обережністю, надто солодкі напої теж обмежувати, вони збільшують спрагу. Обмежувати гарячі напої, дотримуватися дієти, там, не переїдати. Старатися менше їсти, більше пити. Якщо вже їсти, це вуглеводнева їжа, вона легше травиться. Обмежувати м'ясні і жирні страви. Особливу увагу фахівці звертають батьків автомобілістів. Останнім часом почастішали випадки, коли дорослі залишають дітей в машині, а самі йдуть у справах. Багато батьків мають машини і мають крісла спеціальні для дітей. Батьки десь вийшли в магазин по справах, не довго їм здається, дитину залишили в машині. Дитина теж може перегрітися. Машина там дуже маленький простір, дитина сама, якщо машина на сонці, це взагалі доволі небезпечно. Медики радять виключати фізичні навантаження, адже у спеку організм починає працювати в п'ятеро більше. Тож будьте обережними та не залишайтесь байдужими до людей навколо вас. А в випадку перших симптомів теплового удару звертайтесь до лікаря. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Первомайській дитячій художній школі виповнюється 40 років. До цієї дати в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась виставка учнівських робіт «Барви життя». Первомайська художня дитяча школа вперше експонується в обласному центрі. Тут понад 100 робіт, що виконали в різноманітних техніках вихованці школи віком від 9 до 16 років. Старались по возможності розкрити всі можливості нашої школи. Тут і декоративно-прикладне мистецтво, і старались дуже багато представити витинанки.
Також є живопис і скульптури. Анастасія навчалася в Первомайській художній школі 4 роки. Потім вступила до університету культури. Також закінчила Національну академію образотворчого мистецтва. Тепер роботи Анастасії експонуються на персональних виставках. Я постійно згадувала уроки, які викладав мені Ачилов Рашид Анварович в художній школі. Ці уроки, ці знання, які я отримала в школі, мені допомогли вступити і успішно, досить успішно навчатися в попередньо зазначених вузах. Наразі у позашкільному закладі навчається 237 дітей. Чимало учнів є неодноразовими призерами обласних та міжнародних фестивалів. Чувствується, що школа працює в напряженому режимі, живе. Вони експериментують. Я вижу і інтересні графічні роботи з цвітними карандашами, такими інтересними сочетання. Я вижу інтересні декоративні композиції. Виставка «Барви життя» експонуватиметься в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна до 20 липня. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова продовжується серія зустрічей із видатними миколаївцями. Цього разу містяни поспілкувались із спортсменами світового рівня. Одна із запрошених гостей – Олена Мовчан. З дитинства займається стрибками на батуті. Вона чотириразова переможниця чемпіонатів Європи. Олена 7 разів вигравала світовий кубок, 4 рази ставала чемпіонкою світу. На Олімпійських іграх в Афінах та Пекіні спортсменка зупинялась за крок до п'єдесталу – на 5-му та 4-му місці. Саме головне – це, звісно, идти вперед и не сдаваться, несмотря на какие-то падения, неудачи. Главное – идти к своей цели и всегда вперед. Это невозможно передать, потому что когда ты сначала выходишь в костюме украинском на парад, а потом, когда ты стоишь на пьедестале с золотой медалью и играет твой гимн, це невозможно ні описати, ні передати. Це все внутрі тебе. Також до заходу долучились знані боксери Сергій Корчинський та Віталій Волков. Спортсмени запевняють, усі види спорту розвивають особистість, як фізично, так і морально. Лічностно це великий круг спілкування, Тарас – це закалка духа, це дисциплінованість і взагалі, ну, общее розвиття, як би, ну, спорт, я вважаю, що це одна із дисциплін, яку виховує, дійсно. Зустріч із спортсменами приурочена до Міжнародного олімпійського дня та організована співробітниками бібліотеки у рамках циклу «Еліта Миколаївщини. Гордість нації». Ми сподіваємося, що ось таким чином ці зустрічі познайомлять миколаївців із відомими їм іменами у більш такій домашній і спокійній обстановці. Вони зможуть поспілкуватися, поставити свої питання і просто пізнати цю людину, а не як професіонала у своїй галузі. Організатори задоволені результатами заходу та планують продовжувати цикл зустрічей. Вони обіцяють наступного разу познайомити містян із видатними миколаївськими бізнесменами. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Перший в Україні університетський камерний оркестр «Гітар» організували студенти та викладачі Миколаївської філії Київського національного університету культури та мистецтв. На базі музичного колективу вже навіть влаштували і перший державний іспит. Євгену Ільєву 20 років. Лише рік тому хлопець вперше взяв до рук гітару. За цей час молодий музикант встиг досягнути чималих успіхів і вже входить до складу камерного оркестру. Я думаю, чоловік одразу розуміє, що йому предстоїть. Якщо він йде грати на гітарі, він має розуміти, що у нього має бути багато часу, він має мати терпіння, усидчивість. І тоді, я думаю, все вийде. Ідея створення власного камерного оркестру «Гітар» належить керівникам кафедри музичного мистецтва університету. Загалом викладачі об'єднали 23 студенти з різним рівнем володіння інструментом. Миколаївський філіал Київського національного університету культури має лабораторію, творчу лабораторію гітари, в якій навчаються студенти, пришедшие сюда как с музыкальной подготовкой, так и без музыкальной подготовки предварительной, обучаются по специальному европейскому курсу.
До складу оркестру входить і досвідчений, вже відомий поза межами країни квартет Classic Guitar. Його учасники виконують музичні композиції різноманітних жанрів та напрямків. На классической гитаре, в отличие от других инструментов, можно очень много всего сыграть, очень разных стилей и очень разной музыки. Ну вот на электрогитаре, например, это очень сложно в стиле сыграть барокко или классику, или какой-то модерн. В університеті діє освітньо-мистецький проект Guitar Corporation з використанням новітніх технологій, дистанційного навчання гітаристів, а саме майстер-класи, лекції та бесіди із зарубіжними та вітчизняними виконавцями. Також студенти проходять міжнародне стажування у провідних навчальних закладах Європи та беруть участь у низці міжнародних фестивалів. Квартет существует уже 25 лет. У него очень много заслуг. За время, когда я играю в квартете, я была в трех странах. Мы играли квартетом на фестивалях, играли также на конкурсах. Прошлая поездка – это была Германия, где мы играли на фестивале международном. Юні музиканти та викладачі запевняють, що навчитися грати на гітарі може кожен. Головне – мати бажання та любити цей інструмент. Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.